Пані Олено, майже за 2 місяці роботи центру до вас звертаються родини, де зникли їхні рідні безвісти. Скільки загалом вже маєте таких звернень? Більше 200. Це родичі звертаються до нас тих, хто безпосередньо приймав участь у бойових діях. Це родичі, у яких близькі залишились на окупованих територіях та зникли за різних обставин. Це може бути і взяти у заручники, або не виходять на зв'язок деякий час. Це можуть бути ті, хто потрапив в полон. І ми знаємо дуже багато, наприклад, людей, які вийшли з полону і вийшли за наказом, але деякі родичі до сих пор не мають з ними зв'язок, і нема підтвердження від Червоного Хреста про те, що безпосередньо ці люди є полоненими. Вони вважаються також зниклими безвісті. Всім цим людям ми не відмовляємо, і ми всіх приймаємо, а також тих, хто отримав сумну звістку про те, що людина загинула. Не завжди так відбувається, але ми теж з ними працюємо. Як показує статистика, більше 80% ті, хто залишились на полі бою і є зниклими безвісті, це ті люди, які знаходяться в полоні. За останні 3 тижні зверталися родичі, які мешкають зараз в Германії, в Нідерландах, навіть в Канаді, в Польщі. Вони дзвонять, ми з ними координуємо власні дії, домовлюємось, як краще їм подати документи, або як краще поспілкуватися з частиною. І після цього продовжуємо далі спілкування. Багато в мене звернень, десь близько 30, коли цивільні люди були захоплені в заручники на окупованій території. Це і Енергодар, і навіть до мене зверталися люди з Херсонської області, з Мелітополя, з Бердянська, коли близьку людину прийшли і забрали військові російські, і вони не знають, де, як, що з цією людиною. Через деякий час деякі люди дійсно виходили знову на зв'язок і їх звільняли, і це добре. Був випадок, коли в Бердянську неповнолітню дитину, 16 років, прийшли росіяни о 5 ранку і забрали. Дитина була лише з бабусею. І мати та батько, які розлучені, були за межами України. Тобі ж ніхто дитині не міг допомогти. Після звернення і після того, як ми підняли дуже багато структур, які були задіяні приблизно за декілька днів, після цього дитину звільнили. І це дуже добре. Здебільшого родини, які до вас звертаються, з якими питаннями? Ну, по-перше, людина, коли спочатку не виходить до них хтось на зв'язок з рідних, вони не знають, куди йти. Оце перше питання. На жаль, ми почали працювати лише з вересня. У людей вже за кілька місяців склалося таке враження, що ніхто не займається пошуком їх зниклих. А на самому ділі так не відбувається. Як тільки людина, наприклад, під час бою зникла безвісті, зразу частина повідомляє військомат, і часто військомат приходить до людей і дає їм сповіщення чи повідомлення, що їх рідний зник безвісті. Після цього в частинах проходить розслідування. І під час розслідування з'ясуються якісь там обставини, які не завжди родина знає про це. Але що відбувається з родиною? Родина починає звертатися. Спочатку звертається до військомату, потім дзвонить в НІП 1648. Після цього їм дають таку пораду звернутися до поліції. Вони звертаються до поліції, здають ДНК-тести. Після цього вони ще шукають, куди ще можна звернутися. Це, як правило, координаційний штаб, СБУ, структури з поводження з військовополоненими. Далі до нас в координаційну раду. І деякий час, 2-3 тижні, вони ж звернулися вже всюди. Вони не знають, а що робити далі. Всі результати цього пошуку об'єднані в єдиному інформаційному центрі в НІБІ. До того ж, ми не тільки інформуємо людину, куди їй звертатися, ми допомагаємо і здійснюємо супровід, починаючи з того, як людина зникла безвісті, до безпосередньо, коли вона буде звільнена з полону, але після цього наш супровід не закінчиться. Закінчиться тільки тоді, коли вже закінчиться реабілітація людини після полону.
Або, наприклад, якщо сумна звістка, то ми вважаємо, що не повинна наша співпраця закінчуватися під час похорону. А коли вже буде вшанування пам'яті цієї людини, яка гідно захищала нашу Україну. Люди дуже часто, наприклад, не можуть правильно оформити документи. У нас працює постійно при нашому центрі юрист, який допомагає безкоштовно, як звернутися до тієї чи іншої структури, як звернутися до військової частини, щоб отримати якусь інформацію, як звернутися до поліції, як звернутися до військкомату. Ми їм в цьому допомагаємо. Дуже багато у нас проблем, пов'язаних з грошовим забезпеченням, тому що ми розповідаємо людям, які вони мають права, не тільки обов'язки, а й права, так як вони є потерпілими. Тому що під час військових дій зникли їх родичі, вони потерпілі. Потерпілими є і батьки, потерпілими є і дружини, потерпілими є і неповнолітні діти. До того ж, у нас є інший вид допомоги – це психологічна допомога. Звертаються не тільки, наприклад, дружина чи мати. У нас приходять і дідусь, іноді приводять і дітей, тому що в них є свої якісь проблеми. Діти дуже гостро відчувають відсутність батька чи відсутність близької людини. Ви вже згадали попередньо за грошову матеріальну допомогу, на яку можуть розраховувати також родини. Для яких категорій родин ось ця допомога може надаватися і в якому розмірі? Ну, як правило, ця допомога надається родині безпосередньо. Якщо, наприклад, дружина і є неповнолітні діти, то отримає дружина, якщо вони разом мешкали. Якщо є мати чи батько, там вже розглядається так, що ця грошова допомога поділяється навпіл. Буває, що у нас дружина громадська, а є неповнолітні діти. В такому випадку, звичайно, грошова допомога буде призначатися дітям. Це ми говоримо про допомогу у випадку, якщо військовослужбовець загинув? Ні. Якщо військовослужбовець зник безвісті, починаючи з дня, коли він зник безвісті, ця грошова допомога призначена сім'ї. Який розмір? Ну, як правило, це бойові, як вони називають, а також їх грошове забезпечення щомісячне – це їхня зарплата. Незважаючи на те, зник безвісті або в полоні, ця допомога призначається сім'ї. Якщо тільки немає випадку, коли, наприклад, хтось здається в полон добровільно, але за мій час працювання такого жодного випадку ще не було. У випадку, якщо цивільні потрапляють в полон, чи, наприклад, загинули на окупованій території внаслідок катувань або внаслідок обстрілу, родини цивільних можуть розраховувати також на матеріальну допомогу від держави? Треба добре документувати цей випадок потрапляння в заручники. Там іде дуже багато документів, але так, Міністерство реінтеграції надає допомогу в тому, щоб вони потім змогли отримати допомогу, там, по-моєму, 100 тисяч після цього, як вони звільнені, тому що вони є жертвами цієї агресії. А що робити родині, наприклад, якщо вони знають, що, наприклад, чоловік, брат, тато, рідний пішов воювати, але от не знають точно, в якому саме напрямку були бої і на якому саме напрямку він захищав Україну? Що робити в такому випадку? Вони навіть не знають, в якій частині він працював. Тому ми звертаємось, ми, по-перше, відслідковуємо, а з якого військкомату він мог поїхати. Бувають такі випадки, коли військкомат евакуйований з окупованої території і його буває складно знайти. Ми налагоджуємо зв'язок з військкоматом, налагоджуємо зв'язок з частиною і потім вже під час контакту безпосередньо з ними, як правило, більшість питань вони вирішують. Чи виникають на сьогодні шахрайські дії по відношенню до родин, які розшукують своїх рідних? Ці дії виникають постійно. І родини, які деякий час вже, по-перше, зверталися до різних структур, а потім вони засмутилися, не знають, коли йти далі, вони, як правило, починають розміщати інформацію про своїх рідних в інтернеті. І цим вони можуть, по-перше, зашкодити своїм рідним. По-друге, на них виходять після цього деякі шахраї, коли вони пропонують якісь, йдуть пропозиції про допомогу, на самому випадку ніякої допомоги вони не отримають. Деяким дзвонять і кажуть, ми знаємо, що він загинув, ми вам перевеземо тіло.
Але, вибачте, а як ви його дістанете? І деяким дзвонять і кажуть, а я бачу в полоні твого чоловіка там, чи твого брата. І після цього люди довіряють вже цій людині і попадають на шахраїв, які не тільки вимагають гроші. Таким самим, це є один із способів, за яким працює і ФСБ. Вони, коли не знають інформації про людину, вони мають, наприклад, телефон, вони дзвонять і кажуть, а я його бачив, я знаю, де він. Але після цього вони починають питати, а це, наприклад, був стрілець чи кулеметник? А родина каже, ні, це був такий-то, такий-то. І отак вони отримують інформацію від родичів. Це один із їх методів роботи. Тобто ось тут шахрайські дії можуть вчиняти і по відношенню до військовослужбовців, і по відношенню до цивільних? До будь-якого, до будь-яких. Як ось тут родині уберегтися і уникнути шахрайських дій, оскільки родини дійсно хочуть допомогти своїм рідним і застосовують будь-які методи? Що робити, що порадити? Ну, по-перше, нікому не повідомляти про свого рідного. Не давати якусь інформацію постороннім лицям. І особливо звертаюся не тільки до родичів, а до знайомих, коли також намагаються якось допомогти, а в самому ділі вони навпаки, вони шкодять людині. Тобто тільки через державні структури? Тільки через державні структури. Державні структури всі працюють, працюють в координації, це дійсно так. Пані Олена, а кого зазвичай подають на обмін? До списку на обмін входять всі, хто був полонений, хто був зниклий безвісти, або ті, хто залишився на полі бою і тіло якого не повернули. Так як ми не знаємо, що з ним сталося, всі вони обов'язково є в списках на обмін. В списки на обмін можуть входити і військовослужбовці, ще починаючи з 2014 року? Так, ми знаємо, що є певна кількість людей, які залишились в полоні ще з 2014 року. З 14, 15, 16 майже всіх вже повернули. А останні роки, так, дійсно, там ще залишаються наші люди. Ми намагаємось так, щоб повернулися всі, які попали в полон під час АТО і під час цієї війни. Всі вони є в списках і всі вони будуть повернені. Пані Олена, я вам дуже дякую за розмову. Слава Україні! Героям слава!